І наостанок трохи позитивних новин. Радість помножена на 4. Помножені на 4 і щоденні турботи та витрати. Четверня, яка народилась у нашої землячки Інни Овчаренко 14 квітня поточного року, потрохи підростає. Поратися із двома дівчатками та двома хлопцями багатодітній матері допомагає бабуся малюків. Не полишають без уваги матусю і можновладці. Адже самотужки родина такі витрати осилити не в змозі. Сложно, очень сложно. Например, мы поехали в больницу, заплатили 200 гривен за то, чтобы проехать туда и обратно. Надо было брать два такси, потому что в одном такси мы не уместились. Вот. Ну, и так вообще. Каждый день нам приходится по 28 памперсов и по 101 гривна банка питания. Поэтому очень сложно. За щоденними турботами у догляді одразу за 4 немовлятами родина Овчаренків ледь встигає глянути вгору. Посильно допомогти матері та бабусі у фінансовій скруті взялися депутати міської ради. Олександр Омельчук та Ігор Копійка разом з колегами купили місячний запас памперсів та суміші з дитячим харчуванням. Приймати подарунок вийшла бабуся. Мати Інна постійно знаходиться біля малечі, поява якої стала для 32-річної бездітної жінки справжнім благословенням. Депутат міськради Олександр Омельчук сам має 2 діточок, тож із батьківськими труднощами знайомий і обіцяє, допомога Овчаренкам не буде одноразовою. Я хочу сказать без пафоса, что это мать-героиня, то есть она выносила и родила 4 детей. Это очень важно, то есть раз в 30 лет вообще там по статистике рождается четверня. И я думаю, что эту семью нужно поддерживать не только там городскими властями, а поддерживать и по-соседски поддерживать, и по-дружески поддерживать. И, конечно, власть городская тоже не должна стоять в стороне этих процессов. Потому что, ну, несмотря на то, что в стране время военное, скажем, непростое, но дети – это будущее нашей страны, нашего города, и их никогда нельзя оставлять без внимания.